Вітаю! Час іде швидко, і сьогодні вже наступні рослини потребують моєї уваги. Зараз я хочу пересадити ось ці 3 тайдали. Вони вже гарно наросли. Зараз подивимося, яка у них коренева система. Ось бачите, що гарні корінці, тобто можна їх пересаджувати. Я підготувала для них ось такі горщики на 2 літра, а вже після цих горщиків я планую їх висадити прямо в ґрунт. Спочатку набираю ґрунт десь на 1/3 горщика, потім ставлю прямо туди рослину в меншому горщику і починаю засипати ґрунтом. Коли ґрунт вже засипаний, виймаю менший горщик, акуратно дістаю з нього петунію разом із земляною грудкою і переношу в більший горщик. Так рослина майже не відчуває пересадку. Ось таким чином я пересадила всі 3 петунії. Зараз тільки залишилось їх пролити укорінювачем і чекати гарного цвітіння. Тепер у мене звільнилось ось 3 таких горщика, і в них я пересаджу ось цю лобелію. Вона тут уже зростає з середини лютого. Ось це такий сорт. Називається вона лобелія Розамунд. І я дуже багато сюди, так як насіння дуже дрібне, то в мене не вийшло трішечки його насипати, і дуже щільно вона тут виросла, як мікрозелень. Мабуть, навіть її можна більше, ніж на 3 частинки розділити, але я розділю тільки на 3 і розсаджу по цим горщикам. Набираю горщики майже повністю і роблю в них невеличкі заглиблення. Розділити розсаду вийшло достатньо легко. Лобелія теж пересаджена і полита укорінювачем. Тепер будемо чекати, поки вона зацвіте. І останніми на сьогодні пересаджую ось ці помідори. Вони вже просто вивалюються з цього контейнера. Ось корінці, тут вже видно, просто вилазять із цих дірочок. Можемо дістати один, подивитися, що тут вже давно потрібно їх пересадити. І ось вони такі.
Я планую пересадити їх. У мене теж вже все, що залишилось. Це ось такі горщички. Зараз наберу в них теж ґрунт і пересаджу. Я набрала всі стаканчики. У мене тут було 12 насінин, з них всі, окрім однієї, проросли. Я пам'ятаю, що з одного боку в мене були низькорослі томати, і один рядок низькорослих 4 штуки, і 2 рядка високорослих. Зараз, щоб їх відрізняти, я ось ці низькорослі пересаджу в трошки більші горщики. Всі 11 пересаджені, їх теж трошки пролью укорінювачем. Ставте моїм рослинкам лайк, щоб вони добре вкорінилися, і підписуйтесь, якщо хочете дізнатися, що з ними буде далі. Дякую всім за перегляд!